Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, де ж все-таки вдало відпочити взимку. Гість нашої студії Олександр Новіковський, віце-президент Асоціації лідерів турбізнесу України. Вітаю вас, пане Олександре. Моє вітання. Отже, зараз взимку є широкий вибір різних курортів. Це і теплі країни, і гірськолижні курорти. Все-таки, де можна погрітися? У першу чергу, давайте поговоримо про теплі країни. Куди поїхати? Ну, теплі країни, в принципі, вони не змінили свої географії, тобто ті країни, з яких українець може добратися безпечно, швидко і економічно, це Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Гоа, Індія, Шрі-Ланка, ну, тобто це Ізраїль. Максимальний такий перелік, який відкритий, принаймні, для нас взимку. Наскільки для українців популярно їздити кудись там в Австралію, наприклад, літати? Ви знаєте, в принципі, не дуже популярно, тому що достатньо довгий переліт і суттєво дорожчі, да, від всіх інших напрямків. Тому що, наприклад, добратися до Сіднею, це потрібно більш ніж 24 години, тому що треба пересадки робити і, в принципі, інша територія нашої планети. До Єгипту скільки летіти, наприклад? 3,5-4 години. Скільки це обійдеться в грошах? Чи зросли ціни цього року? Ні, ціни не зросли в порівнянні з минулим роком. Незначне коливання стосовно курсу гривні до долара, а в цілому ціни майже такі самі. Якщо брати програму, то програма на одну особу, на тиждень відпочинку, all inclusive, все включено, десь приблизно від 6,5 тисяч гривень. В гривнях? Так. Угу. А зважаючи на те, що курс буде коливатися? Ну, можливо, незначні трошечки збільшення курсової різниці. Зараз такий ажіотаж, можливо, це створюють самі туристичні компанії, туристичні різні саме агенти, які продають ці гарячі путівки. Наскільки зараз дійсно все горить і треба відразу все розкуповувати? Ви знаєте, немає якоїсь такої зараз на сьогодні. Ажіотаж є взагалі? Ажіотаж невеликий серед агенцій є, серед покупців не так його багато. Тому що на сьогоднішній день листопад не є таким максимально популярним місяцем для відпочинку. Тому що якраз всі готуються до новорічних свят, і туристи починають активізуватися після 20-х чисел грудня. До цього часу таке невеличке затишшя. І тому більша частина тих операторів, яка заздалегідь викуповувала якісь квоти, якісь гарантії, то вона дійсно не встигає продати свої програми і вимушена зменшувати штучно вартість, тому з'являються гарячі путівки. Можливо, так само штучно і створюється цей ажіотаж? Можливо, але він не такий масовий, я думаю, частково десь. Угу. Коли крапко. Цей момент розкуповування всіх путівок, до якого дня треба все-таки встигнути щось купити? Новорічні свята бажано заздалегідь бронювати, тому що не тільки українці, не тільки, ну, майже туристи з усього світу намагаються виїхати на різдвяні та новорічні свята на відпочинок, тому що це традиційний час відпочинку для всіх мешканців нашої планети. Тому кількість пропозицій, вона в арифметичній прогресії зменшується. Чому? Тому що європейці, вони за 4, 5, 6 місяців заздалегідь викуповують свої програми. Українці вже навчені досвідом починають викуповувати за 3-4 місяці. Це досвід неможливості повернути цю путівку? Ні, це досвід встигнути купити те, що тобі потрібно. Ті готелі, ті якості, які ти хочеш отримати. Тому що ближче до виліту не завжди ти можеш отримати, купити те, що ти хочеш. А взагалі зимовий відпочинок в теплих країнах от саме цієї зими, він чимось відрізнятиметься від попередніх років? Ну, щось нове з'явилося там в умовах? Ви знаєте, в умовах ні. Я хочу сказати, що наші українці все більше і більше подобають наші курорти, наші програми, тобто наші краєвиди, карпатські регіони, кримські регіони. Все більше і більше туристів подорожує всередині держави, це не може не радувати. Але саме на гірськолижних курортах? Все-таки Карпати, то... Чому гірськолижні? Тому що ми маємо яскравий приклад, як потрібно розвивати інфраструктуру. Це, наприклад, той самий Буковель, яким зараз можна пишатися. Достатньо велика кількість витягів, трас, багато інфраструктури, яка готова приймати немаленьку кількість туристів. Максимальна зручність усього. Це дозволяє
активно, швидко і достатньо недорого відпочивати. Недорого це скільки? Ну, я думаю, що Буковель обійдеться на особу десь приблизно від 6500 гривень, але якщо, наприклад, спробувати сформувати самостійно, кататися на схилах Буковелю, але проживати десь 10-15 кілометрів від самого курорту, це набагато дешевше. Якщо брати Славська, Красія, то там десь приблизно 3500 на особу на тиждень. Якщо їхати в Австрію на гірськолижний курорт, ну, я думаю, наскільки тоже, це дорого обійдеться? Ну, дорого, розумієте, питання дорого, воно достатньо таке... Відносно, так? Да, відносно, тому що починається програма також десь від 6500 гривень і вище. Воно може сягати десятків тисяч або сотень тисяч за проживання. В залежності від того, який курорт вибирається, якої зіркості готель, які послуги входять туди, яка кількість людей, який термін перебування. Дуже багато є речей, які впливають на формування туру, на вартість туру. А власне, якщо вартість однакова і Буковелі, там, і в Австрії, і в інших гірськолижних курортах, ну, приблизно, так? Куди краще їхати? В залежності від того, що потрібно людині. Якщо людина може, наприклад, терміново повернутися, а можливо є таке бажання, там, якщо сталося ще щось, то з Буковелю набагато ліпше вернутися і замінити свої там подорожі, ніж з Австрії. Тому що Австрія, вона передбачає переліт або перетин кордону. Це може суттєво затримати повернення туриста, якщо якісь термінові справи. Якщо брати так само Австрію, то і Буковель. В Буковелі, наприклад, можна отримати багато додаткових супутніх послуг набагато дешевше, ніж в Австрії. Тобто і те саме харчування, і прокат гірськолижного знаряддя. І, наприклад, до Буковелі можна добратися своїм власним транспортом або потягом, або, наприклад, внутрішнім літаком, чого не зробиш до Австрії. В Австрію треба отримати додаткову шенгенську візу, треба заздалегідь забронювати переліт. Якщо ти не зробив цього, то або ти не встиг на свій літак, або туди-назад, то повернення тобі обійдеться значно дорожче, ніж звичайна програма перельоту. Гірськолижні курорти зараз у фаворі серед українців? Куди все-таки вони набирають? Вони набирають обертів з кожним роком все більше і більше. Чим це пов'язано? З тим, що у нас люди стають на лижі, чи можливо... Люди починають більше відпочивати, це дуже добре, тому що людина, відпочивши, вона стає більш працездатною, тобто вона більш радісна, вона несе більше емоцій, енергії і краще працює. І це люди розуміють. Якщо говорити про різні недоліки відпочинку за кордоном, це може бути і якісь моменти з втратою документів. Чого варто застерігатися, або до чого варто бути готовим саме у поїздці? Треба бути обов'язково обережним в будь-якій ситуації, тому що шахраї є не тільки на Україні, є і за кордоном. Можуть поцупити ваші документи. Ви мали би при собі мати постійно телефони приймаючої сторони, або сторони, яка вас відправляла, або з страхового агента, який вас страхують. Обов'язково мати телефон консульської служби в державі, в якій ви перебуваєте, для того, щоб ви могли здійснити дзвіночок і попередити, попросити допомоги. Принаймні, якщо цих немає номерів, до будь-якого поліцейського частку, до будь-яких правоохоронних органів звернутися з проханням про допомогу. І я думаю, що це суттєво облегшить і прискорить вирішення питань або проблем. У нас багато таких випадків, що дійсно от людина... Вони відбуваються постійно, втрачаються документи. Повернення громадянина з-за кордону – це вже є якась певна проблематика, тому що треба поновити якийсь певний документ. Для цього треба мати ксерокопію першої сторінки закордонного паспорту. Бажано мати при собі або десь в багажу в своєму таку копію. Може бути нещасний випадок, який може трапитись. А застрахуватися можна тут ще в Україні? Обов'язково не можна, треба страхуватися. Я би радив би страхувати додатково ще інші ризики, збільшити проплати щодо нещасного випадку, збільшити проплати щодо невиїзду, застрахувати свої ризики від невиїзду. А якщо ви плануєте, якщо ви заздалегідь купуєте, це обов'язково, тому що програми, які куплені early booking, тобто за зниженою вартістю, вони не передбачають повернення грошей. І для цього, щоб отримати якийсь шанс, треба заздалегідь купити ще страховку від невиїзду. Збільшити, наприклад, якщо ви займаєтесь активним видом спорту, збільшити вартість покриття як мінімум вдвічі, тому що це передбачає ризики отримання травм.
уважно подивитися страховий поліс, тому що страхова компанія може відмовити в обслуговуванні, якщо є якісь певні фактори, наприклад, такі елементарні речі, як алкоголь. Якщо людина в крові знаходить якщо клініка знаходить в крові людини алкоголь, яка потребує допомоги, страхова компанія вправі відмовити від обслуговування. Угу. Куди, на ваш погляд, їздити найбільш безпечно, спокійно? Можливо, це за кордоном дійсно якісь курорти престижні, можливо, абсолютно не можу сказати доступні. Якоїсь, не можу дати такої поради, де безпечніше. Безпечно скрізь, якщо притримуватись певних правил поведінки, певних правил етичних норм. Тобто поводити себе як цивілізована людина, то шанси на безпеку дуже великі у всіх. Знаєте, от зараз кажуть, що у нас в Україні економічна криза, у світі криза. Чи так. Це відчуває туристична галузь чи ні? Частково відчуває, тому що є певні тенденції щодо зменшення кількості подорожуючих туристів. Тому що туристична галузь, вона може реагувати тільки на організованих туристів. Тих туристів, які купують туристичні пакети, програми через агенції, а агенції придбають у туристичних операторів. На цьому, в цьому сегменті можна відслідкувати і подивитися, чи є спад, чи підйом. А решта туристів, яка подорожує самостійно, і ті люди, які не звертаються взагалі до туристичних агенцій, цих людей набагато більше, їх значно, їх просто в рази більше. І відслідкувати, чи зменшується, чи збільшується, я не можу. Але хочу сказати, що ті люди, які привикли відпочивати, вони все рівно відпочивають. Нехай вони витратять менше грошей цей рік, але вони все рівно поїдуть відпочинуть, тому що це здоров'я, це емоції, це настрій. В цілому це дуже добре. Ну, якщо ще говорити про теплі країни, власне, то є такий ризик, що можна привезти якусь хворобу. Бо у нас уже навіть цього року були випадки, привозили якісь інфекції абсолютно, від яких тут не робили щеплення. Чи є така послуга, можливо, перед поїздкою зробити щеплення від різних там? Звичайно, таких? Можна звернутися в санітарно-епідеміологічні центри, які є в кожному районі нашого міста, і не тільки, я думаю, що в кожному місті нашої держави є такі центри. Звернутися з питанням, чи є вакцини від певних хвороб. А в туристичних фірмах, оператори, вони нагадують людям про те, що можуть бути такі небезпеки? Принаймні, мало би. Кожен агент, кожен оператор має мати на своїх інформаційних дошках, куточках споживача таку інформацію щодо небезпеки. Небезпеки отримання, захворювання якимись екзотичними хворобами, такими, наприклад, як малярія або якийсь тиф. Але якщо принаймні виконувати мінімальні якісь правила дотримання якоїсь санітарії, то ви унеможливлюєте таку процедуру. Якщо взяти з собою додатково фумігатор і залишити його постійно включеними в кімнатах, де ви перебуваєте, укус комах вже стає мінімальним. Якщо не вживати якісь їжу поза межами готелю, або якісь напої, куплені на стихійних ринках, або десь в приватних якихось кафе, то ви зменшуєте в рази ризики захворіти. А 4- і 5-зіркові готелі, вони гарантують, що все буде санітарні, всі будуть умови дотримані, і все буде безпечно абсолютно? Вони мали би дотримувати, сказати, чи гарантують, чи не гарантують, дуже складно. Ну, немає якогось такого документу, який би гарантував повну безпеку від усього. Є ризики скрізь, і для того, щоб зменшити проблематику цих ризиків, важливо було б застрахувати свою відповідальність перед третіми особами, щодо додаткового, тобто, якщо ви захворієте на випадок вашої хвороби, тобто це є нещасний випадок, втрата працездатності, і збільшити суму якраз відшкодування на період хвороби. Угу. Тобто, якщо ви захворіли якоюсь хворобою, то страхова компанія на період, поки ви не працюєте, поки ви знаходитесь в лікарні, проплачує кожен день вам компенсацію. Якщо тут не компенсує туристична фірма чи оператор щось, куди йти, до суду відразу? Туристична фірма, оператор не мала би відшкодовувати, має відшкодовувати страхова компанія. Uh-huh. А якщо турист виконав всі вимоги страхової компанії, страхового полісу, то звичайно звертатися до правоохоронних органів, до суду. Зрозуміло. Ну, я думаю, що цього року українці відпочинуть без ексцесів,
Приємно. Я вам дякую, що розповіли, власне, куди можна поїхати, за які гроші. Нагадаю, гостем студії був Олександр Новіковський, віце-президент Асоціації лідерів турбізнесу України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.